О, найсвятіша й Богом вибрана Діво, владичице наша Богородице, неба й землі царице, що на радість і втіху всьому світові від безплідних і бездітних батьків Богом дарована, народжена Божим провидінням, ти відкинула безпліддя тієї, що тебе народило, і нині своїм заступництвом біля престолу Вседержителя вчини наше безплідне серце плодоносним і зроби його безплідним на лихі вчинки. Нехай стануть милими слова й нечисті помисли наші. О, Всеблаженна, зроби нас дітьми Божими, щоб ми завжди добрі діла благоплідно приносили. Своїм пречистим різдвом ти заспокоїла плач про матері нашої Єви і звільнила праведних родичів своїх від зневаги та безпліддя. Тож і нині втихомир плачте численні хворобливі і гріховні зітхання душ наших, і визволи усіх нас від смороду наших злих дій, від безчесних пристрастей усякої рабської неволі. Та найбільше просимо Тебе, Всесвята Богородице Маріє, дай нам у світлий день Різдва Твого чистим серцем розуміти і пам'ятати, з якою радістю і вдячністю неплідне лоно святої праведної Анни носило Тебе. А ми не лише на словах, але й ділами своїми завжди будемо широ прославляти Тебе, співаючи. Слава пришестю Твоєму чисто, слава різдву Твоєму, слава дійству Твоєму, мати неневісна, удостой нас разом з Тобою беззупинно славити і величати найсвятіший плід Твій, неопалимо виношений, котрому належить слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем і Всесвятим і Благим і Животворчим Його Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Радуйся, пречисто, що весь світ різдвом своїм звеселив.